Тисячі православних віруючих святкують хрещення Господнє, або, як ще називають це свято, Богоявлення. У ніч з 18 на 19 січня усе розпочалося з благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, архієпископа Южненського Діодора, вікарія Одеської єпархії на пляжі Золотий берег на 16-й станції Великого фонтану, де звершили чин великого освячення води. Відразу після освячення владика Діодор окропив усіх святою водою і благословив на водохресне купання у Чорному морі. А в день свята митрополит Агафангел звершив святкову божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі міста Одеси у співслужінні духовенства собору. И братья святого храма сего, благодетели, благоукрасители, поющих вас и всех православных христиан, да помирит Господь Бог во царстве своем. Традиційно з нагоди свята одесити та мешканці області приходили до храмів на службу та освятити воду. Храм святої мучениці Тетяни на 4-й станції Великого фонтану цього дня був переповнений. У дворі храму сотні людей стояли у черзі, аби освятити воду і самим отримати благословення. Разом з сім'єю ранком відвідав божественну літургію почесний громадянин міста Одеси та Одеської області Сергій Ківалов. Люди ставят свечки, люди просят у Господа и здоровья, и благополучия, и достатка. Это естественный процесс. Я, как и все одесситы, вместе с семьей, со своей супругой Натальей Николаевной, тоже здесь нахожусь, в храме святой мученицы Татьяны, для того, чтобы прийти и помолиться и за свою семью, и за весь город, потому что непростые времена. По завершенню літургії відбувся хресний хід з іконою на честь хрещення Господнього та чин освячення води. Крім цього, усіх прихожан запросили на престольне свято День пам'яті святої мучениці Тетяни, який відбудеться 25 січня. Божественну літургію очолить митрополит Агафангел, а також усіх очікує благодійний обід. Регулярно приходимо, це Сергій Васильович його організував, Ківалов. Дай йому Бог здоров'я. Часто бывает так, что приходишь, и он здесь. Крещение, он очень чистый праздник. Мы обязательно набираем водичку в этот день. Вот брат сегодня первый раз окунался. Да, и как ощущение, как водичка? Вода супер, очень все понравилось. В следующем году тоже планирую. Відзначимо, що багато одеситів прийшли до храмів з дітьми, адже це сімейне свято. В цей день їм розповідають про традиції хрещення, коли Іоанн Хреститель посвятив Ісуса Христа у річці Йордан. Семейный праздник, потому что мы хотим тоже посвятить воду. Во-первых, эта вода, она всегда для здоровья хорошо. И даже вот когда какие-то, бывает же вот тяжело на душе, или просто дома не очень все в порядке, можно выпить эту водичку, и она очень помогает. Это большой очень праздник, и мы его всегда чтим и стараемся соблюдать. Да, девочки? Да. Мы пришли вот с внучками, чтобы дети тоже причащались, надо же обязательно. Я считаю, в нынешней ситуации, какая у нас сейчас сложилась, не только в стране, но и в мире, надо обязательно во что-то верить. Лучшее, во что верить, это в Бога, я считаю. Вообще на крещение нужно купаться в речке. Это, в водоеме. Это как традиция, что нужно, и тогда ты будешь целый год не болеть. Вот. Вы купаетесь? Нет, мы не купаемся, но Аля купается, девочка. Хрещення Господнє у 2020 році відзначилося ще й тим, що вперше святкова служба пройшла у новому храмі святого Іоанна Богослова при Міжнародній академічній школі Одеса на вулиці Академічній. Туди вже приходять десятки одеситів. Вони вражені красою та оздобленням храму, а також масштабами освітнього та навчального комплексу, який неодмінно стане духовним центром. Дуже важливо, що цей храм вже почав жити духовною життю. Многие работы уже завершены, и роспись, и потихонечку завершается благоукрашение этого храма. И мы ждем с большим нетерпением, когда этот храм будет уже освящен нашим митрополитом Агафангелом. И, конечно же, нельзя переоценить тот вклад, который вносит в это благое и богоугодное дело, в строительство школы, в строительство тех святынь, которые будут украшать наш город. Сергей Васильевич, он дает особый вклад, особое время, особое свое отношение. И самое главное, он вкладывает душу в сердце то, что будет оцениваемо одесситами веками, из поколения в поколение.
Мы живем в таком городе, у нас очень красивый город, и это первое здание, первый храм, который самый величественный, самый молодой, но он будет успешным в дальнейшем. У меня нет слов, он очень величественный, он божественный. Вот, он такой чистый и красивый, как сам, наверное, Господь Бог. Після відвідування храмів неймовірна кількість людей відвідали пляжі та прісні водойми, щоб провести обряд пірнання у воду. Щорічно хрещенські купання проходять на річці Барабой у селі Малодолинське. Спочатку священик читає молитву та освячує воду. І так, дорогі браті і сестри, вода освящена, можна окунатися. Во Йордані, крещающуюся тебе, Господи, троїческое явися поклонение. Ну, Бога. Погнали. Я вам хочу сказать, что вода вот такая. Отличная вода, рекомендую искупаться, спешите, спокойно. Настроиться надо. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Сергій Ківалов щороку дотримується цієї традиції на хрещення. Говорить, що найголовніше – робити це щиро та з молитвою. Як настроїшся, так і буде. От я настроївся на те, що вода тепла, те, що хороша вода. Чуть-чуть вітерок, ну вже не чувствуєш його. Каждая речка, каждое море, каждое озеро, оно для собравшихся верующих символизирует собой реку Иордан. Вот ту реку, в которую Господь и погружался, принимая крещение от Иоанна Предтечи. И в данном случае вот эта речка, в которой мы сегодня окунаемся, она также символизирует для нас реку Иордан. Настолько же благодатные воды. Здавна православні християни вірили, що вода у водохресну ніч набирає цілющу силу і здатна вилікувати духовні та тілесні недуги. Уже традиция у нас, хорошая традиция, более 15 лет, вот именно в этом месте. Независимо от того, какая погода, мы все равно купаемся. Здесь были и морозы и по 20 градусов, минус 20, здесь была и плюсовая температура, вот как сегодня. И я вам хочу сказать, вот в этот день, когда традиционно мы купаемся, то получаем заряд, хороший заряд бодрости. И я вообще хочу пожелать одесситам самое главное, чтобы эта крещенская вода смыла со всех нас весь тот негатив, который есть, все грехи, которые есть, ну, у каждого. Те хорошие, добрые традиции, которые у нас есть, именно в крещение окунаться в воду, оно позволит нам, ну, быть здоровыми, крепкими, энергичными. Також упродовж всього дня святкування хрещення і вдень і вночі тисячі одеситів та гостей міста здійснювали водохресне купання у морі. Для цього в Одесі обладнали місця на пляжах Золотий берег, Ланжерон та Лузанівка, а також на морвокзалі. Напередодні рятувальники проводили обстеження і розчищення морського дна на цих пляжах для вилучення потенційно небезпечних предметів. Всі, хто купався в морі, могли переодягнутися в теплих наметах. Бажаючим було запропоновано гарячий чай з польової кухні та навіть сауни. У місцях масових купань городян традиційно чергували медики та рятувальники.